Добрий вечір, друзі! Сьогодні хочу показати вам набор до 100-річчя подій Української революції. Хто смотрел мої предыдущі відео, знає, що в Києві в НБУ недавно можна було заказати даний набор через систему онлайн. В даний набор входять пам'ятна медаль 100 лет со дня основання Українського государственного банка. Тираж даної медалі 50 тисяч штук. І сувенірна банкнота 100 карбованців. Тираж данной банкноты составляет 100 тысяч штук, и она отображает дизайн первой украинской банкноты государственного кредитного билета номиналом 100 карбованцев. Интересен даже данный набор своим достаточно невысоким тиражом. Всего 20 тысяч штук. Дата выхода 2017 год. Ціна НБУ 156 гривень, риночная на даний момент 200-250 гривень з перспективою росту. Даний набор буде інтересен як колекціонерам, так і людям, ізучаючим або інтересуючимся історією нашого государства. Поэтому считаю, що он замечательный, достойне місце в колекції, звісно. Ну и еще раз насладитесь красотой нового. Итак, до новых встреч. Подписывайтесь на наш канал.